У Маріуполі ситуація залишається контрольованою. В місті працюють військові, розшукують диверсантів. За інформацією правоохоронців, там переховується велика кількість пособників терористів. Через це на околицях також діє контрольно-пропускний режим. Це загалом Маріуполь живе своїм звичним життям. Більше розкажуть вже наші кореспонденти. На виїзді з Маріуполя чималий затор. Військові ретельно перевіряють кожну машину, яка рухається у бік Донецька. Причина – інформація, що у місті побільшало диверсійно-розвідувальних груп і пособників-терористів. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію у самому Маріуполі та на його околицях. Часть із них вечора можуть перейдітися в форму, кажеться, солдат вооружених сил. Навіть бували випадки, що виходили без опознавательних знаків АЗОВ, але говорили, що це АЗОВ. І таке було. Также участились немного так нападения на именно патрули со стороны диверсантов. То есть они расшатывают специально изнутри мирное население. Та поки що у місті все спокійно. У штабі оборони Маріуполя розповіли, бойовики не обстрілювали українські блокпости з артилерії. Проте поблизу Широкіного помітили польоти трьох розвідувальних безпілотників. У селищі Малекіне бійці Азову затримали колишнього працівника міліції, а нині танкіста ДНР. А зараз навколо Маріуполя продовжують зміцнювати оборонні споруди, це бліндажі та спостережні пункти. Почалася підготовка до зими. Мы заготавливаем, как волонтеры, теплые вещи для солдат. Солдаты утепляют свои блокпосты. Сейчас совместно с городской властью разработан проект. Это будет контейнер утепленный, зарываться под землю, накрываться необходимыми плитами и перекрытиями. И таким образом они уже будут подготовлены полностью к зиме. Та попри напружений настрій, є місце і для радісних подій. Напередодні одружились боєць добровольчого батальйону «Дніпро-1» і волонтер організації «Новий Маріуполь». Наречені на реєстрацію одягнули вишиванки. Подружжя познайомилося 5 років тому в Донецьку, і з початком АТО Віктор пішов добровольцем до армії. Його батальйон направили у Маріуполь, слідом за ним вирушила і Валерія. За кілька днів бійця відправили на передову, а кохана приєдналася до волонтерської організації. Під час останньої ротації Віктор повернувся до Маріуполя, тут молодята і побралися. Слава Україні! Нынешнее время заставило пересмотреть свои отношения. Мы, наверное, хотели тихонечко распытаться, но у нас такие замечательные друзья, которые нам не дали спрятаться, которые организовали весь праздник. Краще сейчас узаконить и подтвердить свои стосунки и показать, что мы не зважаем на то, что у нас в стране идет война. Мы не зважаем на это и мы будем строить свою страну, защищать Украину. Ольга Сас, Ельвина Сейдбулаева, телеканал «Интер».